13:30 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Більше 100 працівників екстреної медицини сьогодні вранці мітингували під стінами Хмельницької обласної ради. Мітинг розпочався о 9 ранку. Про це повідомив водій бригади екстреної медицини Віталій Климник. Водії швидкої з усіх районів Хмельниччини приїхали до обласного центру з вимогами підняти зарплатню. Кажуть, працюватимуть до 1 липня, потім звільнятимуться. За такі копійки, як ми отримуємо, зараз неможливо прокормити сім'ю, комунальні сплатити. Тобто доводиться ще, крім нашої роботи, підшуковувати якийсь додатковий заробіток, тому що за такі гроші зараз ніхто не працює. Да, зарплата виплачується вчасно, все добре, форму видають, в чому ходити. Тобто, ну, хочемо гідної, нормальної зарплати. На сьогоднішній день за 3,5 тисячі, я вважаю, і нас всі вважають, це в нас обща ініціатива наших всіх колег, водіїв, області, районів, що треба більше зарплати, гідна. На 250 тисяч населення це повинно бути мінімум 25 машин в місті. Так як на сьогоднішній день у нас тільки є 16 бригад, які не встигають охватити все місто. Наразі депутати проголосували за звернення щодо підняття заробітної плати водіям швидкої до Верховної Ради. За 60 депутатів із зареєстрованих 69. Більше дивіться у наступних випусках новин. 8 нових кандидатів у народні депутати від Хмельниччини сьогодні зареєстрували у Центральній виборчій комісії. Інформація оприлюднена на офіційному сайті ЦВК. За 188 виборчим округом як самовисуванець балотується чинний народний депутат Сергій Лабазюк. За 189 округом також як самовисуванці кандидати у народні депутати підприємець Василь Войцеховський та тимчасово непрацюючий Андрій Ратошнюк. Чинний народний депутат Роман Мацола, тимчасово непрацюючий Максим Павленко та Сергій Процюк, як самовисуванці, балотуються за 190 округом. Також як самовисуванці зареєстровані чинний народний депутат Віктор Бондар та генеральний директор підприємства Олександр Співак. Вони йдуть за 191 округом. Станом на 21 червня у Центральній виборчій комісії зареєстровано 23 кандидати у народні депутати від Хмельниччини. Учитель трудового навчання Шепетівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 8 Юрій Ящук самотужки сконструював і власноруч виготовив трек для автотрасового моделювання. Автотрасу встановили у шкільному коридорі, і школярі влаштовують там перегони моделей автівок, які самі виготовляють на гуртках. У шкільному коридорі учні щодня влаштовують перегони. Десятикласник Дмитро Гаврилюк каже, коли трек встановили, бажаючи взяти участь у таких перегонах, шикувалися в чергу. Кожна перерва, як старші тих, що були машинки, вже вміли включати цю трасу, приходили, гралися нею. Навіть вчителі приходили і пробували. Наприклад, дівчата також любили. Цю автотрасу для автотрасового моделювання у Шепетівській загальноосвітній школі номер 8 власноруч виготовив вчитель трудового навчання Юрій Ящук. Конструкція дуже складна. Якби конструкція була проста, то вона би стояла майбутнє в кожному місті, в кожній школі. На проектування і виготовлення треку Юрій Ящук, каже, витратив рік часу. Гуртківці йому допомагали. На матеріали директор школи Олександр Курганський виділив 10 тисяч гривень. А трек такого розміру заводського виробництва коштує зараз понад 60 тисяч. За словами Юрія Ящука, подібний трек в нашій області є ще в Кам'янці-Подільському. Тут йдуть дорожки на трасі з мідної шини, на які подається електричний струм при допомозі пульта. А сама моделька, вона їздить і знімає електричний струм і передає на двигун. За рахунок цього вона рухається. Моделі машин та пульти до них гуртківці виготовляють самі. Юрій Ящук демонструє, як шматок деревини та ПЕТ-пляшку перетворити в корпус моделі для трекових перегонів. Далі складніша робота. Корпус обладнують всім необхідним, аби модель машинки могла їздити. Мирослав Виноградов паяє деталі. Каже, робить це добре. Мені подобається паяти деталі на пульт. За допомогою цього пульта можна скерувати машинку на правильний лад. Новачки технічних гуртків теж долучаються до роботи. Олексій Польовий перераховує, чого навчився. Кольоса, ось раму для машинки, щоб їздила. Керувати моделлю автівки на такій трасі не складно, каже десятикласник Дмитро Гаврилюк, та потренуватися треба. За його словами, на прямому відрізку слід збільшити швидкість на віражах, пригальмовувати, інакше машинка вилетить з траси. Тиждень і ви будете в неї більш-менш керувати.
На базі 8-ї Шепетівської школи діють гуртки радіоелектронного конструювання, автомоделювання та автотрасового моделювання, якими керує після уроків Юрій Ящук. Зарплату як керівник трьох гуртків вчитель отримує від Шепетівського центру технічної творчості. Заступник директора школи Ольга Громик каже, у технічних гуртках була необхідність. Юрій Олександрович – це той вчитель-ентузіаст, в якого на заняття гуртка найбільше учнів. І тому, бачачи таку ініціативу, яку підтримує директор нашого закладу, Курганський Олександр Олексійович, виникла потреба в створенні гуртків. Шепетівські гуртківці провели цього місяця перші змагання з автотрасового моделювання, на які приїздили школярі з Кам'янця-Подільського. Наступні обласні перегони відбудуться на базі 8-ї Шепетівської школи. Світлана Коробок, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр. Стріт-арт-тролейбус встановлять у парку «Молодіжний» під час фестивалю «Майфест». Наразі триває робота над створенням об'єкту, розповідає голова громадської молодіжної ради Анастасія Козак. Планують залишити стріт-арт-об'єкт на все літо. Але попереджають, якщо хмельничани псуватимуть арт-тролейбус, його одразу демонтують, зазначає Анастасія Козак. Два екіпажі авіамоделістів Хмельниччини стали переможцями всеукраїнських змагань учнівської молоді з авіамодельного спорту у Києві. Змагались учасники з кордовими моделями літаків та інших повітряних суден п'яти класів, повідомляє керівник авіамодельного гуртка Хмельницького обласного палацу творчості дітей та юнацтва Геннадій Соколов. Екіпажі кам'янець-подільських авіамоделістів у перегонах моделей літаків з об'ємом двигуна 1,5 кубічних сантиметри стали переможцями. У складі екіпажу виступали пілот Катерина Мазур і механік Олександр Станиця. Хмельничани пілот Андрій Міровицький та механік Володимир Гвоздіков були першими у перегонах моделей літаків з об'ємом двигунів 2,5 кубічних сантиметри. Їхня модель літака найшвидше подолала дистанцію в 100 кілометрів та перемогла у фіналі. За словами Геннадія Соколова, за підсумками всеукраїнських змагань юнаки тепер кандидати у збірну команду України на участь у чемпіонаті Європи в Болгарії у липні цього року. Загальноміський проєкт оздоровчих рухонок «Фітнес-Сіті» перенесли з 10 на 8 годину. Зміна часу відбулася у зв'язку з високою температурою повітря. Місце тренувань залишається без змін – стадіон «Поділля». Про це повідомила заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталя Томусяк. Ми переносимо на 8 ранку для того, щоб зробити неможливим, якісь там, знаєте, там, ну, коли така спека, щоб, не дай Бог, комусь не стало погано. Тому ми за здоровий спосіб життя, для того, щоб більше людей приходило. Отже, з цієї суботи ми змінюємо час, і «Фітнес-Сіті» буде відбуватися на 8 ранку, так само на спортивному комплексі «Поділля» і так само щосуботи. Цього разу в нас в рамках проведення «Фітнес-Сіті» буде презентація сальси. Це така буде танцювальна, така сама руханка з елементами танцю. Хмельничанин Богдан Козлов отримав бронзу на чемпіонаті України з веслування на байдарках та каної. Він став третім на дистанції 500 метрів. Змагання відбувалися у місті Дніпро. Хмельницьку область представляли 8 спортсменів. Про це повідомив президент Федерації веслування на байдарках і каної Хмельницької області Віктор Флерчук. За його словами, за підсумками чемпіонату буде сформована збірна України, яка поїде на чемпіонат світу. Там будуть розігрувати ліцензії для участі у Олімпійських іграх 2020 року, які пройдуть у Токіо. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.